Я зараз назву стосується актуальних напрямків і їх необхідність в зв'язку з тим виникла по об'єктивним причинам, з тим, що ми фактично вже 2 місяці працюємо в карантинних умовах, і у нас деякі напрямки програми не використовуються, в основному санаторно-курортне лікування. І з метою актуальності, переведення актуальності на інші напрямки, ефективного використання ресурсу, вже який є, а також необхідності запровадження і включення нових категорій з метою соціального захисту, вносяться вказані пропозиції. Всі пропозиції, які я зараз назву, будуть виконані за вашою підтримкою, якщо ви підтримуєте вказані зміни, в межах того фінансування, а це 40 мільйонів, які вже виділені на виконання програми. Перше, що б я назвала, це ви знаєте, що у нас проводиться виплата щоквартальної допомоги 10 сім'ям, які на сьогоднішній день, члени сім'ї яких знаходяться в полоні чи пропали безвісти в районах АТО. Ми виплачували по розмірі прожиткового мінімуму кожної сім'ї раз на квартал. Зараз вказані сім'ї неодноразово звертаються, і ми їх обстежили, бачимо, що необхідно їх підтримати додатково. Ми просимо вас, значить, запровадити, підвищити розмір допомоги 2 прожиткових мінімуми раз на квартал. За перший квартал ми провели виплати, з другого кварталу ми будемо виплачувати кожної сім'ї по 4054 гривні. Це буде вже більш суттєва підтримка. Далі, значить, другий напрямок, який ми просимо внести зміни, це санаторно-курортне оздоровлення. По програмі у нас виділяються путівки санаторно-курортне оздоровлення, значить, сім'ям загиблих воїнів АТО, сім'ям загиблих воїнів-інтернаціоналістів, чорнобильцям першої категорії, учасникам бойових дій в результаті АТО. Ці всі вказані категорії у нас забезпечуються згідно державних і обласної програми. Чому? Це найбільш вразливі категорії, яким передбачено оздоровлення за рахунок коштів державного бюджету. Однак ми виходили на показник десь 40-50%.